знаєте, я не чув. Тобто я не знаю. Рік не пам'ятаємо. Ні, не зупинялася, не святкую взагалі. Поспішала. Разом зі своїми дітьми ми виходимо на хвилину мовчання. Я вважаю, що це такий, знаєте, акт злуки. Тоді, коли і діти, і викладачі, ми всі єдині у нашому бажанні, бажанні до перемоги. Хай дитина може, яка прийшла, але дорослі люди, ми ж всі розуміємо, що гімн і хвилина мовчання – це святе.